Олег Ляшко, Радикальна партія. Завтра 5 років від початку Революції Гідності. Я і моя команда брали б участь у цій революції разом з мільйонами українських громадян. Але що за ці 5 років отримали українці? Замість гідності отримали від влади приниження. Приниження бідністю. І це найгірше, що може бути. На вимогу Міжнародного валютного фонду піднімають ціни на газ і тарифи на комуналку. І люди, щоб отримати субсидію, вимушені виписувати дітей із хати. Після підвищення цін на газ ростуть ціни на ліки, на продукти харчування. Мільйони українців через мізерні зарплати і пенсії не мають можливості купити ні ліки, ні продукти харчування. На цьому тижні на вимогу Міжнародного валютного фонду вже бюджет будуть приймати. То ціни на газ піднімають, то бюджет приймають, і все заради кредитів МВФ. У мене питання до президента, до уряду і до парламентської більшості. А коли ви будете це робити в інтересах людей? Коли бюджет буде працювати на добробут українців, на збільшення заробітних плат, на перерахунок пенсій, на зниження цін, на відновлення державного контролю за цінами, на зниження вартості продуктів харчування, ліків, зниження вартості цін на газ. Ви на це не працюєте, тому що замість гідності ви своєю політикою українцям дали приниження. Якщо ви принижуєте людей бідністю, йдіть геть, не принижуйте народ, не принижуйте Україну і ви у своїй рідній країні, і перед міжнародною спільнотою. Тому наша ключова вимога до бюджету – це збільшення заробітних плат для мільйонів українських громадян, перерахунок пенсій для мільйонів українських пенсіонерів. 2 тижні тому ми разом із керівниками інших фракцій і груп зареєстрували проєкт постанови про скасування рішення уряду про підвищення цін на газ. Ми пропонуємо весь газ українського видобутку спрямувати на потреби житлово-комунального господарства, встановити справедливу ціну на газ, щоб люди не платили ті космічні побори за корупцію і нездатність влади навести порядок в країні. Влада віддає мільярдні замовлення нашим закордонним конкурентам і при цьому розказує, що ми не можемо прожити без кредитів МВФ. Минулого тижня віце-прем'єр Кубів, присутній при підписанні угоди, півмільярда доларів, китайці отримують замовлення на виготовлення турбін для добудови Дністровської ГРЕС. Замість того, щоб ці замовлення отримав харківський Турбоатом, провідне вітчизняне підприємство. На мільярд доларів віддають замовлення на французькі вертольоти. Замість того, щоб моторсіт Запорізька і десятки тисяч українців працювали, заробляли і реалізовували це замовлення. Припинення ганебної, принизливої сировинної політики влади – це повернення робочих місць в Україну. Справедлива ціна на газ, збільшення заробітних плат і перерахунок пенсій – це дасть можливість відмовитися від кредитів МВФ, не принижувати Україну, не принижувати українців. Я звертаюсь до влади, не принижуйте українців бідністю, ідіть геть!